Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо ярмарочний день. Сьогодні субота. Я приїхала знову в парк «Зелений Гай», в якому я проводжу дуже багато вільного часу. Натхнення є, асортимент в мене гарний, погода чудова, не дуже спекотно сьогодні погоду обіцяють і, саме головне, без дощику. Я вас запрошую провести зі мною вихідні, помилуватися моїм асортиментом, послухати корисну, цікаву інформацію стосовно продаж іграшок і надихнутися на поход в якийсь парк піти попрацювати. Ще досить рано, 9 година ранку, начало 10-го, мене сьогодні чоловік привіз дуже рано, в нього знову сьогодні робочий день, а я вже розклалася. Є в мене дуже багато цікавих новиночок, є в мене нова цікава ідея, як своїх клієнтів до себе заманити. І зараз вам про це все більш детальніше розкажу. Я поки одна, моїх сусідів немає, парк майже порожній. Вже зустріла Білочку, надихнулася вже, її познімала для Інстаграму, для вас не встигла на Ютуб, але сподіваюся, що все ще буде. Ось такий в мене ярмарочний стіл. Дуже багато поповнилося плюшевих іграшок. Дуже гарні, дуже яскраві. Є багатий асортимент ще в сумці, все на стіл не помістилося. І є в мене новиночка. Стосовно новиночки, хочу вам більш детальніше розказати. Це ось такий ось у мене є сундучок, в якому у мене зберігається лотерейка. Прикрасила її двома котиками, котиками-колобочками, а всередину поклала свої подаруночки. Це будуть зайчики, це будуть їжачки, брелочки і дерев'яні брелочки, які я вам вже показувала. І тут є дерев'яні, є желізні. Ось такі вони через пакет трішечки засвічуються. Але, я сподіваюся, вам видно. Вони трішечки будуть подешевше, а сама лотерейка в мене буде коштувати 50 гривень. Десь буде дорожча іграшка, десь дешевше, але в цілому підбила, підрахувала. Сподіваюся, буде цікава така ідея з лотерейкою. Тому, хто ходить на ярмарки, можливо, скористається такою ідеєю, можливо, буде цікаво і буде додатковий заробіток на ярмарці. Я розпочинаю свій ярмарочний, дуже-дуже-дуже сподіваюся, яскравий день, а вам бажаю приємного перегляду. Третя година дня. Результати не дуже втішні, але дуже задоволені, що не дуже сьогодні жарко. Прийшли мої сусіди, ми з ними потроху працюємо. У мене користується популярністю моя лотерейка. Вже в мене придбали сьогодні 5 номерочків. Люди задоволені пішли і в мене є якісь результати. Придбали ось такого зайчика патріотичного і забрали ще одну змійку. Не дуже багато, як для суботи, але парк порожній. Порожній, очікуємо ще відвідувачів. Очікуємо, поки до нас поприходять ще на мультики. Ще є час. Зазвичай це після 5-ї години вечора люди починають сходитися, коли вже буде тут дуже затишно, без сонця. Але сьогодні з вітерцем, тому не дуже душно, не дуже жарко. І працюємо. Лотерейкою користуються. На лотерейку люди реагують. Це дуже-дуже радує. І я продовжую далі в'язати і очікувати своїх відвідувачів. Трішечки згодом під'єднаюся, ще вам щось покажу, розкажу. Ну що, вже вечір, людей назбиралося трішечки, готові дивитися мультфільми, фільми. Скоро будуть вмикати вже. Я трішки продала зайченят, зайчики плюшеві, як я завжди в'яжу. Маленькі, продала два зайчика, продала дві змійки і продала одну плюшеву коалку. Не дуже гарно продається, лотерейка трішечки вже завмерла, очікую, поки її навіть не питають. І
ще сподіваємося на вечір. У нас ще є вечір. Віримо, що ввечері ще будуть якісь відвідувачі. Сьогодні вже неділя. Нарешті знайшла хвилинку до вас під'єднатися. В парку дуже багато людей. Сьогодні у нас в нашому парку роздають безкоштовно піцу. І дуже велика черга людей назбиралася. Ми і прийшли сьогодні до 11 години у парк. І трішечки показую вам, розказую, що тут відбувається. А сьогодні вже продала 2 лотерейки. Вчора за день в мене їх було 5 лотерейок продано. В цілому задоволена. Є вчора і гарні результати, трішечки попродавала вчора і величеньких іграшок, і маленьких. Я вже буду завтра зі столу вам знімати, розказувати, підводити підсумки, і тоді вже розкажу більш детальніше, на які іграшки звертали увагу. Чому буду під'єднуватися зі столу? Тому що в мене є вам що показати. Мені вчора подружка подарувала дуже гарний подарунок. Хочу з вами поділитися. В мене люди, в мене відвідувачі, пішла працювати. Продала ще одного зайченятка маленького, ось такого. І вчора їх в мене купляли. Купляли 2 штучки, сьогодні вже одного продала, тому буду обов'язково продовжувати їх в'язати у великій кількості. 2 змійки вчора продавалися і продала вчора ось таке ось жабенятко. Темненьке жабенятко вчора в мене знайшло свою домівку. Результатом я дуже задоволена, пішла далі в'язати і продавати іграшки. Сьогодні день обіцяє бути дуже насичений, дуже багатий на людей, але аби тільки ще ці люди всі йшли через нас. Ось такий у нас сьогодні буде день. Насичений і дуже багато буде підключень. До нас Дінопарку завітав, піднявся нагору динозаврик. Буде людей закликати до себе у парк. Дітки його дуже гарно обставили, всі хочуть з ним фото. І я продала ще 2 лотерейки і продала ще маленького зайчика. Трішечки в мене робота сьогодні кипить, не встигаю навіть записувати все, що продається, що все, що відбувається. Тому сподіваюся, буде цей раз відео для вас дуже цікаве і насичене. Людей ви бачите скільки, а ще тільки 12 година дня. Believing in our nation. Everything will be fine. Glory to Ukraine. We invite everyone to our charity fair in support of the armed forces of Ukraine. Вже 4-та година дня. Люди вже потроху починають моститися на мультик. В нас є невеличкі продажі. Піцу досі видають безкоштовно. Вже трішечки лишилося. До 5:30 вони сьогодні по їхньому графіку працюють. Зараз вам трішечки вставлю фото або відео, як вони, в якій черзі люди стоять, чекають, очікують свою піцу, безкоштовну піцу. Ось так виглядає наш парк. Люди потроху ходять, не дуже багато сьогодні покупців, а більше людей, які прийшли безкоштовно порозважатися. В мене придбали ще одну жабку. Жабку, яка, дивлюся, в мене люди, чи відходити, чи далі вам знімати. Жабку, яку плюшову я нещодавно в'язала, в мене їх забрали вже 2, тому обов'язково буду продовжувати в'язати жабок. Забрали в мене ще жабку по МК від Марусі Прокопенка, купили у сукні. І придбали в мене сьогодні ще 2 їжачка. Лотереяк сьогодні вже 7 номерочків продала. І продала сьогодні ще одну змійку. Лишилося 2 змійки, ще трішечки, і вони будуть у мене знову всі розпродані. Очікуємо ще вечірніх покупців. Зазвичай ввечері трішечки їх більше, тому, можливо, сьогодні буде день ще кращий, ніж вчора. Але
і так добре, і так гарно. Ми задоволені. Намагаюся встигнути пов'язати у марафоні. В мене сьогодні останній день прийому заявок на бегемота, а я тільки сіла його в'язати. Вчора плідно попрацювала, зараз прикріплю вам фото. Вчора в мене було зв'язано 3 запчастинки на лялечок, а сьогодні гачок взяла тільки на пів на четверту. Пішла я далі в'язати і продавати свої іграшки. Вже 6 година вечора. Я результатом задоволена. В мене придбали жабку, в мене придбали лялечку і в мене придбали ще одну змійку. Купили котика Колобочка, ще одного плюшевого, і я вже майже зв'язала перший етап у марафоні. Трішечки ще лишилося, в'язую вже ручки. Днем задоволена, людей багатенько, хоч і багато із них прийшли на безкоштовну піцу. Але вже вечір, нам вже включили телевізор, ми вже подивилися мультик, тепер дивимося фільм і продовжуємо в'язати і продавати іграшки. Людей не дуже багато, я ось вам трішечки познімаю, покажу. В цілому день був дуже-дуже гарний. Так що продовжуємо працювати, лотерейки лишилося вже 5 номерочків із 28. Так що беріть і ви собі таку ідею, і починайте продавати лотерейки. Останнє включення з парку. Дуже шумно, включили нам фільм, дивимося фільм і потроху працюємо. В мене сьогодні забрали тигрика старенького, він уже в мене давненько продавався. Забрали брязкальце, ось тут невеличкий зайчик в мене був. І забрали в мене ще лялечку. Лялечка в мене, ось тут була лялечка, я зараз таких в'яжу лялечок. У минулому відео я вам вже їх показувала, як я їх створюю. І потроху я сьогодні попрацювала. В цілому результатом задоволена. Буду обов'язково підв'язувати ще асортимент. А, ще в мене одну жабку, маленьку, Женіну жабку забрали. В цілому дуже задоволена, і бегемота встигла з марафону зв'язати, і встигла ще й попрацювати. А, мабуть, таки за мною люди трішки скучили, як мене не було. Майже 2 тижні не було. І я задоволена, і люди задоволені. І ще й лотерейка приглянулася моїм відвідувачам. На сьогодні це все, вже буду збиратися і вже під'єднаюся з дому, вам покажу подаруночок, який мені моя подружка подарувала. Ось вона сидить. І покажу вам її подаруночок і вже з вами попрощаюся. Ну що, сьогодні вже понеділок, час підводити підсумки, ділитися своїми враженнями і надихати, можливо, і вас вийти у парк, попрацювати, попродавати свої іграшки. В кадрі я вам прикрасила своїми популярними іграшками. Це патріотичні іграшки і жабенята. Вже не вперше вам кажу, повторюю і буду повторювати, що жабки користуються попитом. В мене були жабки плюшеві, в мене були жабки з напівбавовни, і я продала, здається, 4 жабки. А патріотичні іграшки також питають, патріотичні іграшки також користуються попитом. Так що, дівчата, рекомендую патріотичні іграшки в'язати і жабки. Взяла з собою зошит, буду вам розказувати, показувати і ділитися досвідом, розказувати, що в мене купляли, що не купляли. Я вже трішки під'єднувалась, вам розказувала, але так, зараз трішки пробіжимося по асортименту. Забувала вам, здається, не казала про єдиноріжку. Зараз вам кадр, фотографію прикріплю. Це була єдиноріжка з марафону, я її в'язала на минулому тижні. Її, цю єдиноріжку, в мене забрали. Намагалися зі мною поторгуватися, щоб я трішечки скинула ціну. Але я вважаю, що вона і так була задешево поставлена, тому я ціну на ній не скидувала. Але зазвичай я йду на
уступки і з людьми торгуюся. Різні бувають ситуації, комусь дорого, комусь хочеться на подарунок, тому бува різне. Продала єдиноріжку, продала жабок 4 штучки, мене питали про жирафів, а треба в'язати якісь іграшки для діток безпечні. У мене одного такого жирафчика придбали. Придбали в мене брязкальце вже дуже давненько. Він в мене висів, зайчик брязкальце. Його придбали і треба пов'язати ще якихось малюків для діток, яким ще рочку немає. Колись я в'язала ще й жирафів таких невеличких по безкоштовній схемі з Ютуба. В'язала ще лисят. Лисята в мене закінчилися, треба підв'язати. Тому зверніть увагу, що і такий асортимент потрібен. Я цього разу вперше собі поставила на ярмарочний стіл лотерейку. Лотерейку трішечки неправильно собі більше в мінус пішла. З точки зору не поставила вірний асортимент подарунків. Більше поставила подарунків таких, як в'язані, але планувала більше поставити ось таких ось дерев'яних. Я купляла ось такі ось дерев'яні браслетики, брелочки, або брелочок дерев'яний, або желізний, і хотіла їх більше поставити. Побоялася, що не будуть їх на ці лотерейки реагувати, і більше поставила в'язаних іграшок, щоб людей для початку до себе, як то кажуть, заманити. Але на неї дуже гарно реагували, люди хотіли, людям було цікаво, що там за лотерейка, всі підходили і питали, які умови і що треба зробити. Здається, більше 20 білетиків продала в цій лотерейці. Буду обов'язково робити ще асортимент, буду підв'язувати невеличкі брелочки, щоб людям було цікаво приймати участь у таких лотерейках, і буду її кожного разу з собою брати на ярмарок. А також в мене користувалися попитом цього разу їжачки і змійки. Дуже дивно, інколи на них не звертають уваги, а інколи їх прям розгрібають. Я минулих 2 тижні взагалі не одної змійки не продала, хоча в мене був асортимент 5 штук. А їжачків я взагалі забуваю, коли їх востаннє в мене купляють. Я їх вирішила також поставити на свою лотерейку. Десь комусь їжачок попадеться, десь комусь попадеться брелочок. І, як не дивно, в мене і придбали ще й 4 їжачка. І змійок, це в мене лишилася одна, буду обов'язково підв'язувати ще, приготувала вже ниточку і на цей тиждень запланувала їх зв'язати ще 4 штучки. Будуть обов'язково ж їжачки, тому що їжачки і змійки з одного моточка в мене вив'язуються. Я дуже задоволена результатом, іграшок продавалося чималенько, великих не дуже багато купляли, більше маленьких, більше брелочків, але результат є. Можливо, то, що не було мене 2 тижні у парку, люди трішки за мною засумували і тому було їм цікаво. Або, можливо, із-за того, що і асортимент поповнився. Тому що за ці 2 тижні, які я не ходила у парк, я в'язала, активно в'язала, багато в'язала і поповнила дуже гарний асортимент. Тому людям було цікаво, і люди зверталися, і люди підходили, дивилися на новинки. Трішечки заморилася, ну трішечки то м'яко сказано, тому що сиділа там до 8:30, ці вихідні в мене такі були активні, і у неділю роздавали безкоштовно піцу, у людей було дуже багато, і динозаври до нас піднімалися з динопарку, тому день був такий дуже насичений, дуже активний, і мало в'язалося, зв'язала навіть 3 лялечки тіла лялечкам і зв'язала в марафоні, прийняла участь, зв'язала бегемотика перший етап. А так навіть не було коли в'язати. Зазвичай я там багато в'яжу, а тут навіть не було часу в'язати. Ще в суботу мене мої друзі з парку привітали з днем народження. Вони мені один подарував, той який чоловік подарував бутилку. Цікавенька бутилка, ми її обов'язково на якесь свято вип'ємо. А подружка мені подарувала ось такий ось яскравий гарний пакетик.
повний пакетик різних, різних смаколиків, різних подаруночків. Всього багато, я задоволена і хочу з вами поділитися. Хочу вам також показати, що в мене там було у цьому пакетику, тому що я була дуже-дуже здивована. Мене моя подружка Анастасія дуже здивувала, не очікувала. Я розуміла, що вона мене привітає, хоча в мене і день народження був 8-го, а у парку ми бачилися 15-го. Але це не завадило їй мене привітати з пройдешним днем народження. Що вона мені поклала у подаруночок? Вона мені поклала пряжу. Купила тут у нас втридорога пряжу. Це Alize Cotton Gold, 98-й номер. Пішла в магазин, вибрала. Вона мені дуже допомагає. Ми з нею постійно консультуємося. Я в неї питаю, яка в неї думка стосовно іграшки, чи, можливо, яку ціну поставити. Вона мене підтримує дуже у парку. Мені з нею комфортно. Вона така подружка-подружка. З нею можна все, що завгодно обсудити. І інколи вона мені допомагає, мене оцікає, тому що буває інколи заноси, але вона мені як додатковий розум мій. Анастасія, я знаю, що ти бачиш мене. Великий-великий привіт тобі, дякую за все. А продовжимо про подаруночок. Це був ще ось такий моточок Dolce. Dolce 744. І Dolce, ось такий ось блакитний, каже, такого я в тебе ще на столі не бачила. 758. Так, на столі в мене його не було, але я такий моточок маю. І тепер вона мене змушує з нього в'язати щось яскраве, тому що моточок дуже-дуже яскравий. Можливо, будуть патріотичні зайчики, або, можливо, ще когось зв'яжу. Подивимося. І, знаючи мою любов до єдинорогів, вона мені подарувала ще ось такий ось моточок Crazy, це 7205. Оце такі були в мене ниточки в подаруночок від Анастасії. І обов'язково шоколадка. Шоколадка приїхала до мене з Польщі. Її мама їздила на відпочинок до своєї родички. І вона мамі дала замовлення, щоб мама купила мені там шоколадку. За кордону привезла. І ось така ось ніжна скринька. Дуже гарна, ніжна, дерев'яна така. Мені сподобалася, я прям аж пищала. У мене така є, схожа, трішечки схожа. Ми як з чоловіком ще зустрічалися, він мені також дарував таку скриньку, а в тій скриньці ще було дві скриньки, тому в мене тепер моя колекція скриньок поповнилася. Тут різні жіночі хитрощі, масочки, патчі. Я ними дуже рідко користуюся, але обов'язково будемо користуватися, це все потрібно. Ось така ось масочка. І помадка. Куди ж без неї? А ми постійно в парку мажемося помадками гігієнічними, тому що цілий день на свіжому повітрі кожа трішечки сохне. І ось такий ось гарненький блокнотик з ручечкою. Це все те, що потрібно, те, що корисне і те, що знадобиться будь-якій рукоділочці. Ось такий в мене був подаруночок. Ось такий в мене був поход на ярмарку, настрій був бомбезний, був крутезний. Дніпро літали як один якийсь, одна якась хвилинка, дуже-дуже швидко. І спілкувалися, і люди були всі вихідні, і не дуже жарко було на цих вихідних, було 27 градусів. Тому результат був дуже-дуже крутий. Буду обов'язково тепер нав'язувати знову асортимент, дуже багато позицій, які закінчилися, треба попідв'язувати, і жабок треба продовжувати в'язати, тому що в мене липень місяць присвячений саме жабкам. А ось такі були мої цікаві, я сподіваюся, дуже цікаві емоції
Я сподіваюся, вам було не сумно на моєму каналі. Ви провели дуже плідно і цікаво час. Вибачаюсь, вже заговорююся, тому що думками я вже працюю над наступними іграшками. Я вам всім щиро дякую за те, що ви знаходите час, щоб зайти до мене на канал, мене підтримати, переглянути мої відео і надихнутися моїми досягненнями. Мені дуже приємно, коли ви мені пишете у приват-повідомлення, у коментарях, що ви надихаєтеся після моїх відео і щось в'яжете після того, як я вам показую, або ходите у парк, продаєте іграшки. Це дуже мені додає настрою, додає мені якихось крил і хочеться ще більше знімати і показувати вам, щоб надихати вас. А я вам всім бажаю багато натхнення, мирного неба. Дякую вам всім за перегляди, за вподобайки і за приємні теплі коментарі. Дякую, що переглядаєте мою рекламу, допомагаєте мені з монетизацією. Буду з вами прощатися, але ненадовго, тому що ми з вами дуже скоро зустрінемося у наступних відео. А на сьогодні це все. Мирного нам усім неба, міцного здоров'я, до зустрічі!